цей пан – постійний покупець на ринку. Каже, зазвичай на територію заїздить без проблем, адже має пільги. Сьогодні стоїть за шлагбаумом, бо за в'їзд вимагають гроші. Заїдьте, да. Я учасник бойових дій. Заїдьте. Він каже, 30 гривень плати і заїжджай. Віднедавна при в'їзді на ринок красується ось така вивіска – платять усі. А на сторожці охоронця – розцінки. Чоловік каже, їх сам не вигадав – це рішення керівництва. Ну, от написано, читайте, от число, дата, підпис. Які претензії до мене? Легковик – 20 гривень, мікроавтобус – 30, вантажівка до 10 тонн – 50, а понад 100 гривень. І хто працює, і хто на машину заїжджає плоти. При в'їзді заплатив, потім ще там заплатив. Інвалід не заплатить, афганець все одно буде платити. Всі платять. От там то і проблема. До речі, вона не єдина. Люди кажуть, найбільший головний біль після нововведень – це штраф за торгівлю у роздріб. Переконують, він незаконний, адже яка кому різниця, яким чином вони реалізовують свій товар. Якщо я не продала його, я можу перегнати його на кілограм. Люди хочуть, це кілограми купують, а я не маю права продати, тому що адміністрація сказала, буде давати штраф 500 гривень, якщо я тільки кілограм продам персика. Переконують, штраф за торгівлю в роздріб – це спроба керівництва ринку змусити людей купувати нові торгові місця. Кіоски, котрі тут, почали зводити нещодавно. Тут не продасиш, бо розніця отут буде. Тут відкрили кіоски. От вони заганяють цей сюди, щоб кіоски ми купляли за 100 тисяч. От я щоб купила 100 тисяч кіоск, стояла там, торгувала чи на розніці. Продавці ринку переконують, все це – пряме порушення загальноприйнятих правил торгівлі. Эти полномочия его за то, что он взял 150 гривен, должны заканчиваться. Это есть установленные правила торговли. Они аргументируют тем, что это частная территория. Тут никакая территория не частная, просто немножко забывается. Земля принадлежит горисполкому. Просто он здесь, не здесь торговая деятельность. За те, що озвучив свою позицію дирекції, каже пан Володимир, його попросили з речами на вихід. Звільнити територію, кажуть люди, керівництво ринку пропонує кожному незгодному. Додають, терпіти це стало не сила, тому і перекрили вулицю. Хочуть, аби влада міста вплинула на власника і повернула все на круги своя. В управлінні торгівлі кажуть, впливу на приватників, на жаль, не мають. Адже такі їхні рішення – це внутрішньогосподарська діяльність. Брати за проїзд пільговиків – закон. Закон, до прикладу, не забороняє. В законодавстві плата за в'їзд, за паркування не відноситься до пільгової категорії, які можна претендувати, щоб їх не платити. А от зі штрафом за торгівлю в роздріб, кажуть в управлінні, можуть бути питання. Я думаю, що це має бути прописано в угоді, яку вони уклали з адміністрацією ринку. Поспілкуватися із дирекцією ринку нам так і не довелося. Ось цей чоловік, котрий відрекомендувався представником власника, пояснив, на телебачення часу немає і рекомендував направити офіційні інформаційні запити. Я перепрошую, я зараз знаходжусь на робочому місці в робочий час. Мій робочий час не включає розмови з телебаченням. Розумієте? Ви хоча би представтесь, хто ви, бо я ж не розумію. Я представник власника. Всі решта питань, які вас цікавлять, ви можете направити в офіційному порядку, як офіційне звернення за нашою юридичною адресою Гагаріна 5. То в ринок Дубова, Гагаріна 5. Власне, документи ми обов'язково підготуємо, чекатимемо відповіді. Можливо, нам її таки нададуть, адже до людей протягом кількох годин так ніхто і не вийшов. Тож далі буде. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.